Всім привіт! З вами Сєва Приходько, і сьогодні у нас на огляді навушники Sennheiser Momentum M3. Це бездротові навушники, які коштують майже $500, але одразу скажу, що вони повністю відповідають співвідношенню ціна-якість. Незважаючи на те, що вони бездротові, вони здатні забезпечувати просто вражаючий звук, а більш детально вже про характеристики та досвід експлуатації запрошую переглянути в нашому огляді. Поставляються навушники ось в такому чехлі, але про нього трошки згодом. Звісно, в нас йдуть самі навушники, потім в комплектації в нас є кабель USB-C, потім перехідник з USB-C на USB Type-A, щоб ви могли заряджати їх від будь-якого пристрою або блока живлення, потім 3.5 міні-джек, ну і звісно, звичайно ж, різна документація. Дизайн навушників зберіг абсолютно всі особливості серії Momentum. Велика кількість металу і шкіри, причому це натуральна шкіра. Строгі риси, злегка в дусі такого ретро і взагалі ніяких прикрас, ну крім логотипу. Як на мене, то таке вирішення дизайну універсальне, і вони підійдуть і до суворого такого костюма, і з повсякденним одягом, так би мовити, у вуличному стилі, теж можуть пасувати. Ну і звичайно, якість збірки повністю відповідають вартості. Кріплення дужок тут виконано за допомогою виступаючих таких округлих елементів, на яких розмістився логотип, і вони також забезпечують нахил чашок для більш комфортної посадки. Як на мене, це трошки дивне регулювання, але в той же час положення навушників можна регулювати аж до 6 см з кожної сторони. Як ви могли бачити, коли я їх дістав з чохла, то конструкція в нас складна. Всі деталі тут ідеально підігнані і немає ніяких люфтів. Крім того, завіси виготовлені також з металу, і мені здається, що ці навушники можна сміливо брати на декілька років. Причому, коли ви їх складаєте, вони вимикаються, а коли розкладаєте, то вмикаються і одразу підключаються до вашого смартфона чи ноутбука. Тим самим зберігається заряд батареї дуже непогано, і ви самі чули, що вони щойно приконектувалися до смартфону. А ось що стосовно чохла, до якого я обіцяв повернутися, то він виконаний з тканини і виглядає ось таким чином. І якщо відверто, то я був здивований, бо в цьому ціновому сегменті хотілося б побачити щось більш преміальне. Можливо, чохол із шкіри, або, можливо, більш твердий ззовні, аби захищав навушники. Бо зараз їх захищає лише від подряпин і пилу. Але, в принципі, конструкція навушників досить така міцна, і я не думаю, що з ними щось може статися. Чаще з'єднує плоский кабель, і він завершує цей мінімалістичний дизайн. І, можливо, саме він, знаєте, доповнює цей ретро-стиль. Особисто мені таке вирішення до вподоби, і цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Амбушури тут виконані зі шкіри, розчітки динаміків прикриті такою тканиною з великим позначенням правого і лівого навушника, так що ви їх ніколи не переплутаєте. І тут ще на правій чашці в нас розмістилися абсолютно всі роз'єми для підключення і кнопки. А саме, для підключення тут в нас є міні-джек 3.5 мм і USB Type-C, які розташувалися в нижній частині. І звісно, це дуже приємно, що ми можемо їх приєднати за допомогою USB Type-C, бо в більшості смартфонів 3.5 джек відсутні, але, якщо чесно, я їх частіше використовував за допомогою Bluetooth. Це теж робиться тут за допомогою кнопки ось цієї, а ми просто її натискаємо на 5 секунд, потім в нас загорається синьо-червоний такий світлодіод, і ми можемо конектитися до нашого смартфона або ноутбука. Потім знаходимо наші навушники серед доступних пристроїв і підключаємось. Що було трошки неочікувано, то при першому ж приєднанні навушників до смартфона мені було запропоновано завантажити програму. Це було так, я приєднався, і воно автоматично мене перекинуло в App Store і одразу почало завантажувати. І якщо чесно, це приємно, бо тобі навіть не потрібно сканувати QR-код, який, в принципі, до речі, є в документації, а просто одразу попадаєш в App Store. Прикольно. Програма, до речі, називається Smart Control. Вона дозволяє керувати еквалайзером, режимом шумозаглушення, і, звісно, ми можемо отримати всю інформацію щодо навушників, наприклад, перевірити заряд акумулятора. Що стосовно загального керування навушниками, то все здійснюється за допомогою трьох кнопок, розташовані вони ось тут, на правій чаші. І тут це стандартно. Є регулювання гучності, а центральна кнопка, вона багатофункціональна і управляє відтворенням музики, і все як завжди. Подвійне натискання – це наступний трек, а потрійне натискання – це попередній трек.
А також ця кнопка допомагає відповідати на телефонні дзвінки. Для активації голосового помічника виділена окрема кнопка. Її дуже просто знайти, бо вона знаходиться самого низу. Коли ми її натискаємо, то в айфоні, наприклад, одразу нас привітає Siri, і ми можемо віддати їй будь-яку команду. Активне шумозаглушення управляється ось тут трьохпозиційним перемикачем, який знаходиться зверху. У верхньому його положенні NFC вимкнене, в середньому воно включене, а у нижньому положенні вимикач не фіксується, він відповідає за роботу функції Transparent Hearing, про яку ми трошки ще поговоримо, але пізніше. Датчики під амбушурами дозволяють ставити музику на паузу, коли ви знімаєте навушники. Саме в цих навушниках це працює дуже чітко. Але є один нюанс. Якщо ви звикли відвертати одну чашу, щоб послухати співрозмовника, а я так завжди роблю на стрімах, можете побачити, то доведеться звикати до того, що музика і в цьому випадку теж буде ставитися на паузу. А можна відключити інтелектуальну паузу цю через додаток, але краще все ж таки це просто привчитися використовувати Transparent Hearing. Ця функція призначена якраз для таких випадків і працює досить непогано. Вона активується за допомогою ось цього важеля на навушниках, і при її активації зовнішні звуки уловлюються вбудованими в навушники мікрофонами і транслюються через динаміки у вухо користувача. Відповідно, можна не знімати навушники, коли до вас хтось звертається. При цьому музика при активації може як ставитись на паузу, так і продовжувати грати. Все це налаштовується в додатку, але до цього треба звикати, бо перший тиждень, який я з ними бігав, я все одно ось так відвертав навушник, і це працювало не дуже комфортно. Ще декілька слів про експлуатацію. Мені на початку здавалося, що якщо все розмістити на правій чаші, то це може бути непросто, але звикати не довелось. Все дуже зручно. Знизу натискаєш для голосового помічника. Регулювання гучності і треків розміщено посередині і завжди якось інтуїтивно одразу попадаєш на ці кнопки пальцем. А якщо вам треба увімкнути або вимкнути шумозаглушення, то перемикач просто знаходиться зверху і так само зручно він розташований, і я ніколи не промахувався. Ще приємно те, що Sennheiser Momentum можна підключити до декількох джерел одночасно. У моєму випадку це був ноутбук і смартфон. При перемиканні між девайсами жодних конфліктів. Коли я слухав музику, наприклад, на смартфоні і сідав працювати за ноутбук, то автоматично при, наприклад, вмиканні Ютуба, він починав відтворюватися у навушниках, а на смартфоні музика ставилася на паузу. І навпаки, був лише єдиний момент, який трошки дратував, що коли я слухав музику на смартфоні, а на ноутбуці були якісь системні звуки у вигляді повідомлень, там в Вайбері хтось напише, то вони переривали музику. Маю надію, що це, можливо, якось поправлять в майбутніх оновленнях, або, можливо, треба вимикати сповіщення. Щодо оновлень, до речі, то вони є, і при першому використанні я чекав аж 16 хвилин, доки вони всі завантажаться. І все одно, оцей лайфхак, що треба вимикати сповіщення на ноутбуці, коли ви слухаєте музику зі смартфону, краще скористатися, якщо ви придбали ці навушники, так було набагато зручніше. Після 2 тижнів використання я твердо можу сказати, що це, мабуть, найкращі навушники, які я тестував, і вони для мене були дуже комфортними. Я геть в них не втомлювався і був радий насолоджуватися м'яким і соковитим звуком. І я просто почав навіть більше музику переслухати. Щодо відтворення, то основний акцент тут зроблений на середину частотних діапазонів. Високі частоти тут так трошки приглушені і такі м'які, але я не можу сказати, що мені їх не вистачало. А бас тут масштабний, і я скажу так, меломанам ці навушники точно зайдуть, але, як завжди, я рекомендую просто брати і слухати, бо навушники – це той девайс, який треба одягати, щоб вони були зручними і щоб відтворення музики вас тішило, бо словами передати це дуже складно. Я маю надію, що огляд вам був цікавий або корисний. З вами був, як завжди, Сєва Приходько, і буде дуже приємно, якщо поставите лайк. А ще приємніше читати ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, і скоро побачимось.